Терпіння, наполегливість, чітко поставлена мета. Так починається слава чемпіона. Впевнено крокувати до перемоги, загартовувати волю і характер, вміти грати в команді, популяризувати український футбол. Цими складовими керувався наш земляк, паралімпійський чемпіон Олег Лень, започатковуючи в Прилуках футбольний турнір. Хочу побажати вам сьогодні показати свій рівень, свою майстерність, те, що вас вчать ваші тренери, показати не тільки футбол, а те, що ви є єдиною командою, адже це дуже важливо на футбольному полі, бо тільки перемагає команда. Футбольний турнір на призи паралімпійського чемпіона Олега Леня стартував 30 серпня. Учасники змагань – 5 команд. Юність Чернігів, дитячо-юнацька спортивна школа «Яготин», команда дитячо-юнацької спортивної школи Прилуцького району. Місто представлятимуть 2 команди – дитячо-юнацька спортивна школа та футбольна школа «Європа». Спортсмени грали за коловою системою. Команди налаштовані рішуче – вибороти золоті медалі турніру. Та фортуна обирає найсильніших. У фінальному поєдинку зустрілися футболісти з Яготина та вихованці футбольної школи «Європа» Прилуки. Боротьба за перше місце на п'єдесталі була нелегкою. Відстояти спортивну славу рідного міста – справа честі для юних футболістів. За результатами змагань третє місце посіла команда «Юність» Чернігів. Срібло – у прилучан, омріяні золоті медалі – у яготинських футболістів. Переможці турніру отримали кубки, медалі. Персональні відзнаки вручено кращим гравцям футбольних поєдинків.